Складний ніж від компанії Free Tiger, моделька FT947 Donat. По комплектації коробка і салфетка. І ось такий красивий ножик з розцвіткою в виді пончика Donat. Накладки із G10, залізяка на клинку D2. Механіка відмінна, все добре зроблено. Довжина клинка 95 мм, товщина по обуху 3,3 мм, прямі спуски і зведення в 0,45. Фініш Stonewash, механіка класна. Тут у нас підшипники шарикові в обойми із латуні. Добре все підігнано, фасочки везде зняті, все гарно. Це у нас фронт-фліпер з чудовою механікою. Замок лайнер-лок, виборок під облегчення немає і вага у ножа 140 грамів. Приємна обробка G10, красивий колір унісекс і кліпса середньої жорсткості.